Друзі, вітаю. Поки ви підтягуєтесь, я привітаюся з вами, познайомлю вас з моїм сьогоднішнім гостем. Тому так, раптом, хто не знає, я Макс Кидорук, український письменник, а зі мною сьогодні Іван Черненко, український лікар-анестезіолог і автор цієї чудової книги «Сміх у кінці тунелю». Так, а хто не знає, Макс Кидорук, автор книги ось цієї. Так, справді, ідея нашого спільного ефіру, вона давно вже виникла, ще от після виходу «Колонії». Але ми якось не встигли провести її, цей ефір до мого туру з «Колонією», а потім, нарешті ми зібралися. Сьогодні будемо говорити про медицину в наших сучасних реаліях, а також медицину за трохи понад століття від нинішнього часу, про те, що я описав в «Колонії» і що там описано неправильно. Тобто, загалом, моя ідея моєї команди була зробити цей ефір чимось подібне до того, що ми робили з ефіром з Артемом Албалом, кетомраціоналістом, але там ми говорили здебільшого про наукове підґрунтя колонії. І на превеликий жаль, там чимало речей, саме медичних, лишилися, ми їх мало обговорювали. І це дуже прикро, бо я читаю всі відгуки, і я бачу, як люди реагують на колонію, але не зауважую чимало, на мою думку, прикольних моментів, які я туди заклав. Скажімо, я описую про те, що людство в 2141 році втратило останній антибіотик. Тобто, фактично все. Ера антибіотикорезистентності не просто там вже розвинулась. Вона вже, ми повністю програли гонитву озброєнь із бактеріями. І про це ніхто не пише, але це також серйозні речі. І от сьогодні ми про це поговоримо. Але перш ніж ми почнемо, я насправді, чому виникла ідея запросити на ефір Івана Черненка? Тому що я дуже тішуся, що, по-перше, в нього книжка дуже класна, а по-друге, я тішуся, що такі книги з'являються. Бо коли я писав «Колонію», я прочитав низку книг на медичну тематику чи про людську фізіологію, які були мені потрібні для тексту, але це здебільшого були книги перекладні. І я коли прочитав «Сміх у кінці тунелі», я не міг натішитися з того, що ось такі книжки нарешті з'являються у нас. Чому? Тому що, по-перше, це хороша історія. Іван ділиться своїм досвідом, часто неприємний, але досвід, як кажуть, завжди хороший, про часи навчання, про часи роботи в інтернатурі і зараз роботи як вже лікарем, анестезіологом. Окрім того, це книга, де є купа прикольних моментів, які я там відмічаю, які важливі для мене з погляду фактажу. Я ще не знаю, чи де я їх використаю, чи колись використаю. Скажімо, є один момент, де Іван описує, як він, зокрема, чи його команда робили серцево-легеневу реанімацію пацієнту, і поки її активно робили, серце прокачувало кров, і пацієнт опритомнював, і починав обурюватися, типу, якого біса ви зі мною робите, чого ви мені тиснете в груди. І як тільки лікарі припиняли роботу робити СЛР, серце зупинялося, і пацієнт знову провалювався. І це не зовсім той момент, який назвеш прикольним, але це той фактаж, який, наприклад, я як автор ніде не візьму, окрім як з книжок, подібних до цієї. І тому так, це два важливі моменти, чому я тішуся, що такі книжки з'явилися. Перше, це класна книжка про сучасний стан української медицини. І друга, це книжка з купою фактажу, який може бути корисним українським письменникам точно. Так от, і власне, тепер ми вже почали говорити, і ось перше, про що я хотів би, першу тему, яку я хотів порушити, це саме антибіотикорезистентність. Я загалом починаю описувати світ після великої пандемії. І я писав про те, що перед нею були також інші пандемії, здебільшого вірусні, але я вигадую пандемію бактеріальну. І от мені цікаво почути твої, Іване, думки з цього приводу. Для мене було неочікувано
я коли почав читати, я здивувався, чому саме клострідія. Ну, тобто, поясню чому, тому що це, в принципі, кишкова інфекція. Якщо її передається, то фекально-оральним шляхом, але ти потім там пишеш, що вона мутувала і почала там передаватися респіраторно. І тут, до речі, в мене от було питання, я тоді і Албулу просив його задати, і не пам'ятаю, що задавав він чи ні, а куди ділись маски? Ну, типу, навіть якщо вона розповсюджується спорами, теоретично достатньо просто мити руки і надягти звичайну маску. Там навіть, там, не знаю, платочка буде достатньо, щоб захиститись від цих спор, тому що вони крупні, доволі великі. Але я так розумію, що людство спіткало та ж проблема, як і в 2019-му з ковідом. Тобто маски нікому не потрібні, мити руки ми не будемо. Це все там жидомасони хочуть нас закувати в маски. Ну, тобто, та пандемія, яка описується в книзі, тобто я розумію, що якби там люди дотримувались би настанов, які, я впевнений, їм надавались, як себе захистити від Клодісу, то, ймовірніше за все, вона б не була така поширена. Але те, що ти описуєш, тобто щось пішло не так. І розумієш, що щось пішло не так, те саме, що і з ковідом. Тобто, коли люди не вірять в пандемію, не вірять в те, що від цього вмираєш, не вірять в те, що там маски рятують, або те, що там треба мити руки банально, тому що з Клодісом це повинно було спрацювати. Тому для мене був це неочевидний такий вибір, чому саме от клострідія, тому що я б ставив би, наприклад, там на якийсь би там, не знаю, пневмокок або там стафілокок, тобто який би там передавався респіраторно, викликав би якусь пневмонію. Але знову ж таки, ти з цього вирули в тим, що ти прописав, що воно передається респіраторно. Ну, тобто, насправді я тебе переб'ю. Це такі типові фішки письменників. Тобто, коли ти розумієш, що ти заходиш на якийсь крихкий лід, завжди можна сказати, що вона просто мутувала. Я навіть вигадую не просто новий штам, а вже новий підвид Clostridia magnus. Типу Clostridia могутня. І от тепер, ніби якщо б якісь не були скептики, то доведіть мені, що вона, що Clostridia не могла нахапати стільки штамів резистентності. Бо я насправді, я зізнаюсь, коли я це прописував, я навіть не досліджував, чи Clostridia в принципі здатна передаватися в формі спор. Тобто я не копав аж так глибоко. Очевидно, ти можливо знаєш, так це чи ні. Я просто написав, що от з'явився там новий ледь не вид, і він має такі властивості. І але чому я це зробив? Насправді, коли ти зараз, ти як фахівець, кажеш мені, що от такі недоліки, я розумію, що так, можливо, можна було би обрати щось краще. Але обрав я її з тієї причини, що з двох причин. Одна, це дуже дивна. Тобто я просто читав книгу про пандемію іспанського грипу, і там були просто до жахливого яскраві описи того, як люди просто у них там, зокрема, вражали кишківники, і що з ними робилося, і я от мене чогось звідти повело в клостридію. А другий момент, це те, що мені хотілося просто подумати, я, власне, цю пандемію вигадав через те, що я почав думати, окей, от у нас більше немає антибіотиків, антибіотики не діють. Ну, щось же треба робити, інакше будь-яке оперативне втручання, навіть таке тривіальне, як зараз є, скажімо, там лапароскопне видалення апендикса, там, чи просто кесарів розтин, будь-яке втручання тепер може потенційно стати смертельним. Я почав думати, окей, що ми з цим можемо зробити, чи що людство з цим може зробити. І я там вигадав, власне, для клостридії типу вакцину. Але це не зовсім вакцина, і зараз я передам тобі слово, але я перед цим поясню для наших слухачів і глядачів, про що йдеться. Я вигадав фаговий препарат, а фаг – це просто вірус, який вбиває бактерії, який запускає там в кров, так, і він знаходить ці клостриді, які є в усіх наших тілах, і вирізає з них ген резистентності до певного виду антибіотиків. Тобто він не вбиває клостридію, таким чином він дозволяє нам уникнути еволюційного тиску, для який сприяє появі резистентних штамів. Але він робить цю клостридію вразливою до певного типу антибіотиків. Тому ти ніби ж як робиш собі вакцину, яка нічого не робить в твоєму тілі, окрім того, як просто трохи модифікує ось ці бактерії в тілі. І коли раптом тебе починається клодис, ти просто починаєш закидуватися антибіотиками певного типу. От. І це ніби як долає тоді і цей коліт, і все решту.
От, і це оця ідея в мене, вона мені здалася дуже крутою. Це повністю фантастична ідея. Хто нас зараз послухає з лікарів, то щоб ви розуміли, що я не є фаховим лікарем, я письменник-фантаст, і це повністю фантастична ідея. Але от мені цікаво було б, Іване, почути твою думку про це. І загалом про, ну, про те, наскільки така вакцинація, бо це не зовсім вакцинація, вона могла би бути успішною. Я от зараз задумався, тому що я коли читав, мені це видавалося, ну тут є декілька проблем. Знову ж таки, я не там вірусолог-бактеріолог, може я зараз теж буду фігню нести. Але там ж в чому фішка? В тому, що по ідеї вакцина спрацює в тому випадку, коли клодіс вже є в людині. Тобто теоретично цей фаг, він має якось знаходитись в тілі якийсь певний час, тобто повинен бути якийсь буфер цієї вакцини в тілі. І потім, типу, попав клодіс, цей фаг, опа, є робота, пішов, вирізав цей ген. Тобто, теоретично, ну, враховуючи, що ми про фантастичну книгу говоримо, чом би і ні. Ну, тобто, ідея класна. Інша справа, що там ж в книзі звучить, що проблема ж та у них не тільки з клодісом, у них, в принципі, проблема з усім. З МРСА, з, ну, тобто, вони фактично втратили антибіотики взагалі всі. Там, що, ну, там так, я поясню для наших глядачів, що МРЗС – це метиліцилін-резистентний золотистий стафілококк. Це і зараз бактерія, яку дуже важко грохнути, дуже мало вона піддається лікуванню антибактеріальними препаратами. Ну, а в мене в історії, типу, таких бактерій вже багато, які просто супербактерії, і ти потрапляєш в лікарню, навіть цілком здоровий, і там помираєш, бо тебе нічого не можуть. Якщо казати простіше, то, в принципі, медицина в 1147-му, якщо я не помиляюсь, так, вона втратила будь-які можливості лікувати внутрішню лікарняну інфекцію. Все. Тобто, якщо казати ще більш простіше, то ймовірність померти в тебе зростає більше, якщо ти взагалі в цю лікарню потрапляєш. Тобто, якщо тобі роблять якесь втручання, то в тебе великі шанси, що ти загинеш. Окей, але наскільки ми близько до цього зараз? Ой, я думаю, ти дуже оптимістичний, що ти це переніс в 1147-й, тому що, ну, я не знаю, треба почитати, звісно, на, ну, з цього приводу якісь прогнози, але мені здається, що ми з цим стикнемося вже через, там, не знаю, декілька десятків років. Ну, якщо казати про Україну зараз, буквально нещодавно була стаття, здається, німецьких дослідників, які приїхали в Україну і робили бакпосіви з ран військових, поранених. І була там стаття, типу, там, з таким заголовком, умовно, німецькі вчені в шоці з рівня антибіотикорезистентності в Україні. Це дійсно так. Тобто у нас величезна антибіотикорезистентність як стафілококу, так і кліпсієли, синігнойна паличка. Я можу навіть по своєму відділенню сказати, що ми зараз пожинаємо плоди ковіду в тому плані, що те, що ми отримуємо в бакпосівах, ну це жах. Коли там умовно висіюється кліпсієла, або є там якісь, або синігнійна паличка, яка просто резистентна абсолютно до всього, і в кращому разі там буде там карбапенема, це такі антибіотики, там буде от до нього чутливість, і ти такий, вау, хоч щось. Але це вже полірезистентний штам. Тобто, якщо він стане резистентним ще й до карбапенемів, ну, в принципі, все, в нас арсенал антибіотиків в нашій лікарні, він на цьому закінчиться. І це катастрофа. Тобто, це катастрофа вже зараз. Україна, в принципі, і раніше була, ну, не перша в світі з приводу от інфекційного контролю антибіотикорезистентності. От на всіх дослідженнях, картах, от там, коли малюють синеньким, червоненьким, от ми завжди були червоні. Разом з Росією, там, Білоруссю, Казахстаном ми завжди були червоні, тому що, типу, у нас високий рівень антибіотикорезистентності. І раніше був. А зараз він взагалі космічний. І знову ж таки, це через ковід. Тобто ту ситуацію, яку ти описуєш в книзі, коли там якийсь ротовірус, да, там, риновірус, перепрошую, якийсь звичайний риновірус, він там щось викликає, якусь пневмонію, люди закидують антибіотиком, наче нічого поганого, все класно, супер, але через масовість використання антибіотику ми отримуємо суперінфекцію у вигляді клодісу. Те саме зараз відбулось по факту з ковідом. Інша справа, що не можна сказати, що є якийсь там домінуюча інфекція, типу там клостридії, а просто ми отримали кучу різних штамів, різних бактерій, які в тих чи інших випадках є резистентними до багатьох антибіотиків. Тобто ми вже живемо в цьому світі. Так, в нас не така погана ситуація, як в колонії, коли там в них взагалі нічого не працює. Але ми вже зараз знаходимося в тій точці,
коли в нас люди гинуть від антибіотикорезистентних штамів, і їх, ну, насправді доволі багато, просто ніхто не рахує. Але це проблеми статистики української. У нас немає статистики, просто вона відсутня. Тому що мені здається, те, якби от те, що зараз відбувається там з інфекціями, відбувалось там десь в Європі, то я не знаю, ВОЗ би вже кричав про просто геноцид, катастрофу, і давайте щось срочно робити, тому що ми втрачаємо там антибіотики. Ну, тобто, ми вже тут, ми вже в колонії. Так. Але дивись, я розумію, що воно, ну, тобто, назад не відкотить, але саме впровадження рецептів на, ну, зокрема, на антибактеріальні препарати, чи це якимось чином допоможе, чи скільки потрібно часу, щоб воно допомогло, чи ти, можливо, вже якось відчуваєш, що це якусь роль грає? Вся фішка, ну, електронний рецепт – це лише один з елементів боротьби з антибіотикорезистентністю. Взагалі це все вкупі називається інфекційний контроль. Тобто, який в собі містить раціональне використання і призначення антибіотиків. Друге – це якісь гігієнічні штуки типу миття рук. Тобто, насправді, там, якщо запровадити миття рук, це найпростіша штука, яка може допомогти в перенесенні внутрішньолікарняної інфекції, але її найскладніше впровадити. Ну, тобто, і про це пишуть всі, там, в США, в Європі, типу, так, здавалося, проста маніпуляція, але змусити весь персонал часто мити руки, це просто, ну, така місія, яку дуже важко виконати, дуже важко переконати людей і змусити їх це робити. І третя штука, це якісь такі, це вентиляція, це, власне, будова самих лікарень, щоб це були не перенавантажені палати, це повинна бути невисока, невелике навантаження на медперсонал, тобто коли умовно там медсестра займається не 10 пацієнтами, а там лише одним або двома. Тобто це такі, це більш економічні моменти насправді. Тобто все зав'язано на економіці, на тому, скільки коштів ми готові витрачати на наші лікарні. А враховуючи, що ми не дуже заможна країна, то власне цих коштів у нас майже немає. От. Але навіть якби ми запровадили от такі прості штуки, як миття рук, там рецепт на антибіотики, і тут ж навіть, розумієш, тут проблема не в рецепті. Проблема в тому, що у нас величезна кількість лікарів, вони взагалі не розуміють. Які виписують, так. Так, вони просто їх виписують. Тому, ну, впровадили рецепт, а це нічого не змінило. Лікарі продовжили це призначати, аптеки продовжили це продавати, там, без рецептів. Тому... Блін, на жаль, тут така, я не знаю, що з цим робити, це патова ситуація насправді. І навіть якщо от просто ми уявимо, що ми зараз там вклали купу грошей в наші лікарні, ми почали мити всі дружно руки, ми перестали призначати антибіотики на будь-які там, я не знаю, шмарклі, ми ще будемо там, не знаю, десятиліття вигрібати наслідки. Тому що, ну, теоретично відкатитися антибіотикорезистентність, вона може, але для цього ми маємо перестати використовувати антибіотики, що, в принципі, ну, от повністю їх перестати використовувати ми не можемо, це неможливо. Ми можемо лише зменшити. Знову ж таки, є велика частина використання антибіотиків, це промисловість, ну, там, вирощування птиці, там, скота і так далі, тобто м'ясо. І там використовується величезна кількість антибіотиків. І з цим теж треба щось робити. Але без них ми не отримуємо там такої якості м'яса, бо тобто це теж економіка, економічна доцільність. Насправді ми в тій точці, ну, на мою суб'єктивну думку, коли ми вже не можемо відмовитися від такого використання антибіотиків, але це замкнуте коло. Тобто чим більше ми не можемо відмовитися, тим більше потім будуть наслідки. Ну, наслідки будуть в тому, що ми дійсно доживемо, я думаю, це буде, і ти, і я, ми це побачимо, ми доживемо до моменту, коли буде така от майже постантибіотична ера, коли антибіотики все, ну, от вони закінчаться у нас. Окей, а як щодо фагової терапії? Бо, наприклад, коли я читав це, досліджував це до, ну, для колонії, то з того, що я принаймні прочитав, я був доволі скептичний. Тобто це дуже складно в розробленні, це більше якась така фантастика на рівні нанотехнологій крайтонівських, щось таке, що зможе потенційно нам замінити антибіотики, ну, в принципі.
Там знову ж таки економічна проблема. Я пам'ятаю, ми коли вчили ще мікробіологію там на другому курсі, я теж там читав тоді, я вперше тоді, в принципі, дізнався про фаги, і для мене це було якимось там мега-відкриттям. От. Але про них вже давно відомо, ще там з 80-х-70-х років, якийсь момент навіть в Радянському Союзі їх активно розробляли, намагалися застосовувати, потім все це просто пішло в нікуди. Дорого. Ну, тобто це економічно дуже дорого. Їх треба якось виростити, їх треба розмножити, їх треба доставити до пацієнта. І я маю підозру, що вони не так вже й довго живуть. Тобто, я думаю, ми ніколи не дійдемо до фагової терапії. Тобто, можливо, якимось дуже там заможним людям це і буде доступно. Але, знову ж таки, бактерії мутують. Ну, тобто, і якщо ми почнемо там активно використовувати фагів, вони дуже так, швидко... Так, вони дуже швидко і до цього знайдуть підхід. Ну, тобто, як... Тому я і вигадав цю історію, що фаг не вбиває бактерію, але вирізає лише там з неї блочок генів. От. І хоча тут, якщо, знаєш, якщо копнути вже геть глибше, то ти розумієш, що в принципі ти і таким чином створюєш еволюційний тиск, і зрештою потім з'являться якісь бактерії, які можуть цих фагів уникати. Ну, коротше. От. Але в цьому, от те, про що я казав, тобто в цьому весь парадокс. Аби уникнути антибіотикорезистентності, ми маємо зменшити цей еволюційний тиск. А зменшити еволюційний тиск – це, ну, теоретично можна, так? Але маємо тоді визнати, що ми все рівно будемо втрачати якусь кількість людей, і це буде як плата за зменшення цього еволюційного тиску. Я не думаю, що ми колись підемо на цей крок. Ну, тобто це фактично була б якась там, я не знаю, євгеніка, ну, щось таке. Так. Ще один. Загалом, ну, те, що мені дуже імпонувало в твоїй книжці, це те, що вона, що ти, на мою думку, сильний емпат. І відчувається, що ти співчуваєш пацієнтам, людям, і ти дуже близько пропускаєш усі якісь моменти робочої ситуації, так, які, ну, інші люди просто би лишили би десь посторонь і не цим не переймалися. Але з моментів, про які я не, ну, не те, що хочу поговорити, я з нього хочу почати своє запитання, це ти писав там про, власне, про початок, ну, не початок, а вже другу хвилю, здається, початок другої хвилі епідемії ковіду. І коли в тій клініці, де ти працював, лікарні, де ти працював, були проблеми з кисневими балонами, або там навіть проблеми зі світлом. Там теж була ситуація, яку ти сам вирішував з електроенергією. І чому я хочу про це поговорити? Тому що під час повномасштабного вторгнення Русні у моєї мами виявили рак, і вона, власне, проходила операцію і потім терапію, радіо і хімію вже, ну, якраз під час найінтенсивніших ракетних ударів по інфраструктурі в листопаді-грудні минулого року. І я на власні очі бачив, коли я привозив її на... ну, для тих, хто раптом не в курсі, то з мамою все гаразд, вона зараз в ремісії, все чудово, все добре. От, але я привозив її на черговий сеанс радіотерапії, і я просто бачив, як... ну, це було після чергових ударів. І сам цей онкоцентр під'єднали до якогось генератора, але виявилося, що він не генерує достатньої напруги, чи достатньо високої напруги, чи стабільної напруги, щоб запустилися апарати для опромінення, і відповідно вони не працюють. І я бачив, як приїжджали інші родини на авто, їх тут, звичайно, не пускають, але тепер вони під'їжджали до самого цього корпуса, і звідти виводили людей, зокрема, які і не могли... літніх людей, які не могли самотужки ходити. На моїх очах родина забирала літнього чоловіка, дідуся. Ось, який, ну, для нього це очевидно могло бути різниця між кількома роками життя і смертю, ця відсутність цієї терапії. І тому мені хотілося просто від тебе почути, як ти взагалі, як твоя лікарня і твої колеги перебули ось цей період, коли Русня лупила по всьому, по інфраструктурі. Ось, а чому, знову ж таки, це мені цікаво, тому що, ну, я в Рівному, у нас таке тилове місто, у нас глибокий-глибокий тил, і у нас ще все було порівняно окей. Ти ж, я розумію, в Одеській області, так? Ну, так, в Одеській області, та лікарня, де я працюю, там, на щастя, саме в цьому районі, ну, здається, якщо, ну, не було прильотів, наскільки я пам'ятаю, за весь цей час, і добре, але відключення світла, вони ж були, як і у всіх взимку.
Інша справа, ми взагалі повинні сказати ковіду, ну як би це не звучало, величезне дякую. Тому що якби на нас напали би, там, ну це повномасштабне вторгнення, воно почалось би до ковіду, ну ми просто такі голі босі без нічого. От просто наша медицина, це було би просто, ну, що вона є, що її немає. Абсолютно. Ну, не було генераторів, не було кисню, не було ліків. Та багато чого не було у нас в лікарні, взагалі в лікарнях країни. А зараз, через те, що була ось ця пандемія ковіду, і ми за ці два роки пандемії дуже добре підготувалися, тобто ми, ну от у мене зараз в лікарні є 4 види кисню, тобто це там балони, концентратори, киснева станція, кріоциліндри, є купа генераторів на будь-який там випадок життя від маленьких до величезних промислових генераторів. І, власне, така ситуація в більшості опорних лікарень. Тому ковід, він нам, ну, демаскував ось цю проблему. Ну, вона була очевидна для медиків завжди, але вона нарешті стала бути очевидною для суспільства, що, типу, з нашою медициною щось не так, і треба щось з нею робити. Треба вкладати якісь кошти, треба щось в ній змінювати. Тому, коли почалося повномасштабне вторгнення, ну, ми були плюс-мінус готові. Ну, тобто, нас відключеннями світла зараз не злякаєш, або там відсутністю кисню, або ліків, там ліків купа зараз є. Окей, це приємно чути насправді. Так, і тепер я хочу торкнутися трохи болючого для мене питання про колонію, бо коли я був на ефірі з Артемом Албалом, він не поставив твоїх запитань, але він чи навіть під час ефіру, чи поза ефіром згадував, що... ви якось обговорювали колонію, і ти мав кілька проблемних моментів або зауважень. І для наших слухачів чи глядачів я наголошую, що це наше перше з Іваном спілкування, і ці всі зауваження я зараз чутиму вживу так само вперше, як і ви. Так, тому мені було б цікаво почути, окей, що такого критично хибного в моєму зображенні медицини в 2141 році? Ні, критично, насправді критичного не було. Тобто я от вдвічі перечитав, ну, перший раз я прочитав, і вдруге я зараз... А? Чи що? Мені шкода, що... А, так. Так, книжка, бачите, така тоненька. Мені коли Елла, я перебіг, мені коли Елла сказала, що ти будеш перечитувати її вдруге перед ефіром, мені справді було трохи прикро, що, ну, я відчував себе так, ніби я це примусив тебе до того перечитування, а це трохи книга, ну... Це було цікаво. Власне, мені було цікаво ще раз прочитати, тому що от перший раз я читав, я звернув увагу буквально на 1-2 моменти, які мені от... Ну, це знову ж таки, це такий погляд медика-задрота. Ну, типу, там... Але це важливо, для мене це важливо. Так, насправді. Так. А от вдруге я перечитував, було більше моментів, до яких я хотів там присіпнутися, але знову ж таки, я розумію, що для звичайного читача, а може навіть і для більшості лікарів, це взагалі б не викликало би якихось там, типу, що не так. Перший момент, який мені прямо от впав, я такий, типу, що? Ну, це було, от коли вони говорять про CDI-агент, от про цю якусь незрозумілу інфекцію, і так, в мене з неймінгом проблема, тому я всіх героїв не пам'ятаю, як завжди. Але, так, але одна з героїнь, вона каже, типу, ну, якийсь дивний, чи то бактерія, чи то вірус, ми не можемо зрозуміти, що це за агент. І вона каже, що є, ну, швидкість осідання еритроцитів. Воно нормальне. І я такий, коли це читав, такий, стоп. 2147 рік, вони ще міряють, що є? І мене це трохи такий, типу, я навіть посміявся. Ну, поясню. Сорят, що є, швидкість осідання еритроцитів. Типу, це і зараз роблять. Але насправді вже зараз є купа доказової... Там просто величезна доказова база, що в принципі це дуже непоказовий аналіз. Ну, тобто він дуже суб'єктивний. Умовно кажучи, там ти можеш не поїсти вранці, і там і в тебе зневоднення, і шоє буде високим. Ти вип'єш стакан води, і воно знову там нормалізується. Ну, тобто, це дуже-дуже відносний аналіз, який нам, ну, майже. Ну, от я в своїй практиці практично на нього не звертаю уваги. Ну, тобто, це такий вже якийсь додатковий момент, який. В деяких ситуаціях може бути, ну там, наприклад, якщо шоє там 70-80, дуже високе, ну це часто, наприклад, буває при онкологічних захворюваннях. І там, і ти такий, там, може це там онкологія, ще щось. Але в цілому це, ну, дуже непоказовий аналіз. Ну, реально непоказовий. І я розумію, що ти не медик, і в принципі там, ну,
ти не маєш цього знати. Тобто, якщо ми кажемо про диференціацію, це вірусна бактерія чи це бактеріальна, то ймовірніше за все вони б робили прокальцитонін. Це такий показник, який селективно, тобто він точно підвищується при бактеріальних інфекціях, і він не буде підвищуватися зазвичай при вірусних інфекціях. Тобто це такий див-діагностика. І вона зараз є. І я думаю, що в 2147-му, враховуючи ті технології, які вже тоді є, вони точно мали б якісь інші тести. Ну, типу там, от той же прокальцитонін, там, ну, я не знаю, це реактивний білок би вже зробили, подивились би там ступінь вираженість там запальної інфекції. Але це таке, це я ж кажу, це дуже дрібна штука, на яку там, знову ж таки, і другий момент, от я зараз перечитував, от там був момент, коли хлопчик не дочекався серця. Ага, типу, з... це важливий момент, так. Так, так. Я таки думаю, стоп, а де було ЕКМО? Ну, типу, ну, що, в 147-му році немає ЕКМО? Пояснюю, це апарат штучного кровообігу, який оксигенує кров, тобто, в принципі, може, АІК, там, можна, повністю може замінити роботу серця. Тобто, там, можна підімкнути пацієнта до там апарату штучного кровообігу, і він буде оксигенувати кров, він буде повністю виконувати там функцію штучного серця. Навіть зараз є штучні серця, які можна імплантувати, які, в принципі, як там така турбінка перекачує цю кров. І я таки думаю, блін, а де ж ця технологія? Ну, тобто, от, я такий, ну, але знову ж таки, я скажу, якщо не знати, ну, не медик, в принципі, і не повинен знати цих якихось речей або дрібниць. Там я собі виписував щось ще, але я ж кажу, це таке, це прямо... Насправді, це важливо, тому що, ну, бо там, тобто, ти кажеш, що це, типу, ну, неважливо, і це таке задротство, але ні, я сам такий задрот, ось, я сам ставлюся з такою самою прискіпливістю до того, що я пишу, просто так ти правильно зазначив, я не фахівець, але, скажу, чому це з'явилося, тому що є певні моменти, ти прописуєш, ти десь береш інформацію, і в мене купа, отут лежить ось цей величезний записник, де це купа фактажу, власне, там до колонії, ти просто їх нотуєш, і ти впевнений, коли вже, використовуєш, що ти не знаєш, з якої саме це книги, ти просто його, ну, збираєш якусь одну історію. І є певні моменти, коли я розумію, що окей, отут мої популярні знання закінчуються, я стою на крихкий лід, і мені треба консультацію. У мене таке було в колонії, там, де я писав про зворотні промотори в геномі, от про те, що є певні, типу, є певні можливість читати геном в одному напрямку і в іншому. І я це теоретично розумію, але, ну, все, далі темрява. І я розумію, що я можу написати якусь маячню, навіть фантастичну, і тому я тоді беру консультанта або консультантку. Мене щодо цього консультувала Оксана Півень, мікробіологиня. Ось, і вона мені пояснювала, так, і, власне, з тих її пояснень я там і ввів їх в останній розділ. А от щодо швидкості осідання еритроцитів, в мене просто не було червоного прапорця, що це може бути щось. Тобто, розумієш, мої знання, очевидно, ну, вони пласкі порівняно з твоїми глибокими. Тобто, в мене навіть нічого ніде не класнуло, що це може бути щось не так. От, і але дивись, це типу, це річ насправді навіть не в медицині. Це може бути в якихось інших речах. Мені Артем Албул, знаєш, за що втиканув? За YouTube, за те, що коли потім уже Ландон Торндейк виклав на канал Зої з Марса, власне, ну, не буду спойлерити для тих, хто ще не читав, але це один з останніх кульмінаційних моментів в першій частині, і там страшна, там дуже криваві сцени, які Ландон зняв і потім виклав на її канал. Вона відома блогерка. І Албул мені каже, що Макс, типу, в YouTube зараз такого не пропустить. І, тому що вони сканують, вони аналізують відео до вивантаження. Воно просто не буде не з'явиться на платформі. І от я вже починаю там робити там четверте видання, і там додам буквально кілька рядків про те, що, мовляв, от Зоя, вона була номер один блогерка взагалі на всьому Ютубі, вона була на Марсі, а завантаження такого великого відео займає час, і тому, типу, оскільки вона була настільки крута, популярна і так далеко, щоб не перевіряти це відео, ти не можеш перевірити його, коли вона вантажиться там на Марсі, то нібито їй зробили виключення з цих правил, тому з її каналу можна було завантажити таке відео лише один раз, потім, очевидно, його блокують. Тобто,
це важливо, бо це робить історію правдоподібною, тому що є купа авторів і відомих, популярних авторів, які ну просто не відстрелюють про те, що пишуть. Це може, ми можемо говорити навіть про того самого Люци Сіня, так? Його оця відома трилогія про пам'ять про майбутнє землі. Ми можемо говорити про Дена Брауна, так? Там теж такі є ляпи, що іноді хочеться просто битися головою об стіл. Тому ні, насправді я ставлюся з великою уважністю до таких коментарів, і тому мені було прикольно їх почути. І почути ну, все, що але там але теж, я хочу трохи виправдати тебе. Ну, от дивись. Але потім, от там ще є моменти. Але я такий подумав: стоп, ну в цілому це навіть збагачує той світ, який ти описуєш. Чому? Поясню, тому що в цьому відмічається якась деградація, в принципі, медичної системи взагалі, а це видно. Ну, тобто, якщо вони пропустили, якщо медична система 147-го року, да, там 2147 року пропускає таку пандемію, як Клодіс, яку, в принципі, теоретично можна було би перемогти ще на початку, то це вже говорить про дуже слабке, Боже, в мене слово, громадське здоров'я. Тобто це говорить про слабке громадське здоров'я, це говорить про слабкість взагалі інституцій. Там слабкість того ж CDC, ВОЗу і так далі. Тобто це говорить про те, що суспільство цим інституціям не довіряє. Тобто вони повністю дискредитовані. Це перший момент. Другий момент. Ми можемо, от в твоїй книзі ти часто описуєш якісь такі супертехнології, типу там придумали фаги, так? Але при цьому ми в 2147-му не вміємо досі лікувати Альцгеймер. І мені це теж дуже так тригерило, тому що я таки думаю, блін, стоп, ми вміємо гратися з генами як заманеться, ми вміємо вже вирощувати сироця, але ми чомусь не синтезували якусь вакцину, да, там, яка б там блокувала би цей ген тау-білка, який там викликає цей Альцгеймер, і ми чомусь це не зробили. Чому? Тобто я от в цьому я бачу якусь... Це треба для сюжету. А, це, ну так, це треба для сюжету, це зрозуміло. Так. От. Ми його вбили, бо цього вимагав сюжет. Це понятно. А я маю на увазі, що в цьому, ти знаєш, є і ідея якась в тому плані, що в принципі прослідковується, що готові люди витрачати гроші на якісь рентабельні штуки, типу штуки, які точно принесуть гроші, тобто принесуть якусь якийсь заробіток, власне, да, коли там згортають ось цей проєкт зрощування сердець. Типу нерентабельно, неекономічно, типу все, не будемо вирощувати серця, типу там пофіг на тих людей, кому там потрібні ті серця, будемо там пеніси вирощувати, так, те, що було в кризі. Я просто крикнув з цього моменту. Чому я ржав з цього моменту? Тому що це дуже класно відображає те, куди рухається медицина взагалі в світі. Тобто ми рухаємося до того, як каже одна моя добра знайома, до того, що ті штуки, які є маржинальними, типу ті, від яких люди заробляють, вони розвиваються, там ми бачимо якийсь прогрес, а речі, які могли би рятувати дійсно мільйонів, ну там мільйони життів, але які просто там будуть коштувати якісь копійки, ми ось на це забиваємо болт. Тобто ми в це не вкладаємося. І власне це от, там от в коментарях питають, типу, чому не винаходять антибіотики? Це дуже дорого. Це реально мільярди доларів. Тобто, щоб розробити зараз один антибіотик, там якийсь маленький, там хоч скільки то інфективний, це треба витратити приблизно мільярд. І при цьому ніхто тобі не дасть гарантію, що в кінцевому результаті ти отримаєш антибіотик, до якого не виникне резистентність вже через декілька місяців використання. Тому нових антибіотиків ми не побачимо найближчі там десятки років. Ніхто не займається розробкою, ну, наскільки я знаю, не ведеться розробка якихось там нових мега-антибіотиків. Все, ну, тобто ніхто не хоче в це вкладати гроші. І от я коли читав книжку, от я себе зловив на думці, що в принципі, а чом би і ні? Ну, тобто я можу повірити в світ, в якому, в якісь такі прості речі, як типу, а давайте розвинемо якісь тести, аби тестувати, там, я не знаю, кращі бактеріальні інфекції, просто забили болт і такі, ні, а давайте просто будемо на шоу дивитися. Ну, типу, і так з'їде. Ну, чесно, я реально готовий повірити, що це, в принципі, може бути навіть в мега-розвинутому там суспільстві, коли суспільство просто перестає звертати увагу на якісь речі, які вона вважає непотрібними.
Ну, типу, там, навіщо читати книжки і напрягатися? Типу, давайте будемо там, там в Макдональдсі все рівно їжа завжди буде, там, умовно кажучи. Ну, тобто, чого вчитися готувати їжу? Тобто, це мені, знаєш, здається такий результат такого лінивого, відгодованого суспільства, яке довгий час знаходилося в такій от ванні з бульбашками, з пінкою, і особливо не напрягалося. А потім такий бац, колодіс, опа, а виявляється, ми смертні. Тому я, в принципі, готовий в це повірити. Ну, дивись, ти ще сказав про, власне, Альцгеймера, і до чого я це все веду? Тобто, що я от саме це питання пропрацьовував, і так я розумію, що ми вже от десь на порозі винайдення вакцини. І тут я навіть в своїй історії постелив собі трохи соломку, так що якщо раптом я напишу зараз книгу, де дуже важливий цей момент, що на Марсі у колоністів, які живуть значно довше завдяки теломіду, у них виникає врешті-решт, ну, в певних із них виникає Альцгеймер, і це якби ти не знаєш, що з ними робити. Тобто ти ж їх не можеш просто, ну, вбити, а вони будуть далі жити довго, вони недієздатні, їх буде все більше. І так, коли я цю тему пропрацьовував, то я розумів, що поки що ні, але там будуть якісь тестування саме вакцини від Альцгеймера, і там перші позитивні якісь результати вже є. І тому я як автор просто боявся, що я зараз напишу цю історію, де на цьому закручена одна з основних сюжетних ліній, і потім бам, винуть вакцину, і я буду як телетним. І тому я навіть додав одне буквально речення про те, що так, тобто, я не пам'ятаю, де це речення є, але воно точно є, що вакцини проти Альцгеймера існують, і вони ніби як діють, але річ в тім, що колоністи на Марсі живуть значно більше за нормальних. Завдяки теломіду, який подовжує теломери, вони живуть значно довше завдяки людям, які є на Землі. І от я там просто пишу, що в певний момент, там після 140 років, навіть якщо ти є схильний до Альцгеймера, навіть вакцина тобі вже не допомагає. Тобто це, ще раз, гра, то нас слухають лікарі або лікарки, це повна маячня з погляду медицини, це просто моя вигадка. Але знову ж таки, таким чином я собі як автор прикриваю задницю, що, мовляв, підіть, доведіть, що через 100, от ви винайшли вакцину, а доведіть її зараз мені аргументовано, що через, що коли людині буде 150 років, вона буде така сама дієва, як коли їй 90. От. А, власне, до чого я веду? Що таким чином я показую таким прискіпливим читачам, як, наприклад, ти, що так, я попрацював це питання, я розумію проблему, але я також пишу фантастичний роман, і тому я роблю отак. От. А от з тими моментами, де було б ти казав б ти про що, то так, ну, типу, це якби трохи ляп, і його треба виправляти. І тут дуже важливо, бо, розумієш, я сам читач, і я от згадав про Люця Сіня, про цю його трилогію, так, і там йдеться про цивілізацію дуже розвинуту, значно розвинуту за землян, три соляріанці. І, власне, ця трилогія називається «Проблема трьох тіл», про те, що у них там три сонця в системі, так, і дуже складно розрахувати, ну, передбачити, яким чином вони рухають. Коли маємо два тіла, це доволі просто зробити, так? Коли три і більше, це складно, і тому вони не можуть передбачити там сезони, і це цивілізація то на межі загибелі, то ні, і от вони шукають собі десь інший дім в галактиці, так? І це повна маячня, тому що коли ми говоримо про те, що проблема трьох тіл, її складно розв'язати, мова йде лише про аналітичні розв'язки. Тобто, що, про що йдеться? Що математики, теоретики, не мають формули, яка би описувала, чи одна формула, яка описувала би рух трьох тіл. Але числовими методами ми це розв'язуємо дуже-дуже легко. Тому повірте про те, що там цивілізація, яка робить якісь дивовижні речі, там протони, нейтрони, розгортає якусь плівку, що теж є маячня, але окей, це фантастика, можна повірити, що вони не знають, що таке числові методи, я не можу. І це мені, як читачеві, показує, що автор не відстрелює в тому, про що він пише. І ось це дуже-дуже погано. І тому, коли ти говориш про це як задротство, тобто для мене це не задротство. Для мене це, розумієш, для мене це... Мені було би соромно видавати книгу там про купу цих технологій, про пандемії, про майбутнє, якісь речі в майбутньому, і щоб її читали люди і думали, що от тут, друг, ти геть якийсь невіглас, і навіть якусь навіть не просто не підколупнув там на мінімальну глибину, не заглибився питання і не зрозумів, про що взагалі в ньому йдеться. Тому так, це насправді можна, до речі, да. Так. До чого я вас не є, типу, що
мені часто в цьому контексті дорікають, що, мовляв, типу, це ж фантастика там, чи фентезі, типу, ну, коли я там домахуюсь до того самого Люці Сіння, там, чи Дена Брауна, є їхні фанати, які кажуть, що, якби, Кідрук, ти ідіот, якби, це просто художня література, якби, і ні. Бо, наприклад, от візьмемо ту ж саму пісню «Льоду й полум'я» Мартіна, так? Є залізний трон, це символ влади, за який всі борються, хто посідає залізний трон, той контролює всі сім королівств Вестеросу. І це окей писати про залізний трон. А тепер уяви ситуацію, що Мартін пише, я не знаю, там умовно про залізний унітаз. Типу, чи може він про це писати? Ну так, це ж фентезі, тобто ніхто ж йому не забороняє, він може про це писати. Але це просто залізний унітаз, він ні на що не впливає, він не дає ніякої влади, нічого. І тут купа родів, купа домів за нього б'ються. І тоді виникає питання, типу, ну, камон, це ж просто залізний унітаз. І тому, так само це було з цим, з проблемою трьох тіл, і з Деном Брауном, і з купою, коли він описував фізики, які з ЦЕРНу, які не відстрелювали взагалі там, що таке там, протони або що. От. Залізний унітаз – це вже таке, це вже в стилі Пратчета. Це вже звідти. Я Люці Сіння, до речі, не читав. Щось з нього дуже давно читав, але не проблему трьох тіл. Тому от, не в курсі, чесно, не читав. А вже і не буду, ти так прорекламував. Ну, мало того, що він ще насправді підтримує геноцид уйгурів. Тобто не просто там мовчазно якось ігнорує, а в якомусь з інтерв'ю він висловився, власне, ну, тобто не підтримує геноцид уйгурів, а підтримує дії китайської влади щодо, як він назвав, уйгурської проблеми. І це, якби, я не прихильник там, ну, нівелювати весь там здобуток автора через його якусь політичну позицію, але це саме, ну, коли ми говоримо про геноцид, то якоїсь іншої позиції бути не може. Тому я так доволі скептично ставлюсь до... Точно в топку. Мене от ще яке медичне питання цікавить. Про талідомід. Талідомід. Талідомід – це той, що... Ну, в мене в романі теломід. Талідомід – це, типу, коли ви, ну, ти ж знаєш цю, коли б давали так, як нудоти вагітним і потім народжуються. Так. Я тепер зрозумів, чому ця назва трансформувалася в мене в записничку. Так. Ну, я ж кажу, в мене з неймінгом завжди проблеми, тому я вже так галюциную. Теломід – препарат, який, в принципі, припиняє, ну, власне, я так розумію, активує теломіразу і не дає от теломерам руйнуватися, тобто їх подовжує. Так. У мене тут, от я сьогодні ще раз думав на цю тему, в мене виник, от, можливо, ти про це писав, я просто пропустив. От який момент. Дивись, просто якщо теломери не руйнуються, тобто якщо їх постійно подовжувати, власне, це теж один з механізмів виникнення раку, тобто пухлин. Тому що фактично руйнування теломера – це ж запобіжник. Це запобіжник, який створений еволюційно в тому плані, що клітини, в яких накопичуються помилки, вони рано чи пізно мають померти. І, власне, коли ось цей процес ламається, і теломери перестають скорочуватись, тобто активізується теломіраза, от у в ракових пухлинах, зазвичай в ракових клітинах, теломіраза, вона якраз і дуже активна. І це призводить до того, що пухлини, вони безсмертні, по факту. Тобто ракова клітина, вона безсмертна. І я розумію, що на Марсі, там, де клітини постійно бомбардуються, так, радіаційним фоном, там буде баланс ось це між руйнуванням теломер і їх, скажімо так, починкою, так, там, за допомогою цього препарату. На Землі, от його активно використовують на Землі. Теоретично, наскільки я розумію, це мало б призвести у тих людей, які ним закидуються активно, це мало б призвести, в принципі, до виникнення якихось захворювань, пухлин і так далі. Тобто саме через те, що ось ці клітини з накопиченою кількістю помилок, вони просто не гинуть. Дивись, тут взагалі вся ідея теломіду в мене базується на одній книжці, яка має назву, чи автор це Майк Фоссел, і називається вона «Теломераза». І це, до речі, один із, власне, з тих, хто відкрив, наскільки, якщо я не помиляюсь, бо я трохи давно її читав, але це один із тих, хто цей ефект там з теломерами відкрив. І, тобто, і в цій книжці він пояснював, чому, тобто він там описує препарат, який
з якого, власне, я уявний препарат, з якого я списав свій вигаданий таламід. І він там власне відповідає на ці зауваження твої, які цілком резонні. Типу, чому підтримання теломер стабільно довгими не призведе до появи агресивних форм раку у людей? І я недостатньо зараз. Я поясню в загальних, тобто, що він говорив в загальних рисах, це те, що якщо ти приймаєш цей препарат, коли в тебе немає раку, то він ніби як тримає, бо він пише про те, що рак — це складна хвороба, і для того, щоб він виник, там треба не проблема не на якомусь одному гені, а в цілій низці генів, бо є купа запобіжників, окрім власне довжини теломер, купа інших запобіжників, одним із яких є імунна система, там макрофаги і так далі, які грохають ракові клітини потенційні. От, тобто є купа інших запобіжників, які не дають розвинутися ракові. Тобто він писав, що там щохвилини в людському тілі виникає там якась кількість тисячі ракових клітин, але імунна система і ось ця низка запобіжників їх просто вбивають, нищать. І тому, якщо ти починаєш вживати препарат теломід, коли в тебе немає раку, то він ніби як тримає цей статус-кво на одному рівні. І навіть якщо ці довгі теломери сприяють появі там певній кількості ракових клітин, то імунна система, яка відслідковує постійно, вона моніторить всі клітини і розуміє, що ага, ти ракова, ти там певні якісь маркери, або ти на щось не реагуєш, бам, ми тебе нищимо. От, тобто, якщо очевидно, якщо в тебе вже є рак, і про це я писав одного там персонажа. Тобто тоді вже, тобто, ну про батька Мервіна Роварда, що власне, коли вже у нього виявили рак, і тоді, ну бо він через те, що він певний час не вживав теломіду, і власне через випромінювання значно сильніше на поверхні Марса, ніж на Землі, в нього розвинувся рак. Рак легень, і тоді, коли він вже це виявив, пішов до лікарні, то йому строго заборонили вживати теломід, тому що це тільки лише підхльосне розвиток раку. Тобто, наскільки це фахове пояснення, я не берусь судити, тому що вся та книга Фосела, вона надміру оптимістична. Тобто, її критикували, тобто вона непогана популярна праця для того, щоб зрозуміти, чому люди старіють. Там не лише через теломери, купа інших чинників, які я не зачіпаю в книзі, бо це просто тоді буде не книга, а трактат. Він і так 900 сторінок, і я не можу аж так глибоко занурюватися в кожну з цих тем. От, але загалом це те пояснення, яке було в нього, і мені, як авторові фантастики, його вистачило з головою. Я просто його приймаю, тобто, і рухаюся з цим, що поки ти окей, ти приймаєш теломід, ти просто тримаєш свій організм приблизно на одному рівні. Ні, мені це просто дуже цікава штука, тому що я пам'ятаю, коли ми там вивчали знову ж таки гістологію, мікробіологію. Я пам'ятаю, що це, в принципі, був один з природних запобіжників, який викликав апоптоз в клітині з помилкою, власне, або як уникнути помилок. Мені більше, ну, мені реально цікаво, якби був би такий препарат, тому що мені здається, що чисто теоретично потім у мешканців Марсу будуть дуже великі проблеми з їх нащадками. Тому що, ймовірніше за все, на фоні прийому теломіду не буде відбуватися ось цього відбору, скажімо так, якихось бракованих статевих клітин, які б там гинули би, там, скороченими там цими теломерами. А так вони будуть існувати. Тобто це збільшує теоретично шанси на те, що в популяції буде збільшуватися кількість мутацій. А знову ж таки, вони живуть довше, ймовірніше за все, вони будуть давати... Я це запишу і використаю в другій частині. Ти кажи, говори. От. Ну, це треба дослідити, це питання. Просто от з ембріологами поговорити, от з генетиками. Мені здається, що тут є якась фішка. І другий момент, ймовірніше за все, вони будуть народжувати дітей в більш зрілому віці. І знову ж таки, це вже будуть там ті статеві клітини, які будуть мати більшу кількість помилок просто через те, що вони багато разів ділилися і не загинули. Тобто у нас же ж... ДНК, воно може так, там є механізми виправлення помилок, але кожного разу, коли там ДНК ділиться, може буквально там зміщуватися там на декілька триплетів або там на одну амінокислоту, і ми вже будемо отримувати взагалі там інший ген, умовно кажучи. Тобто там є купа механізмів мутації генів, я зараз не буду в це заглиблюватися. Але от мені логічно видається, що рано чи пізно це використання теломіду мало б привести просто до колосальних проблем саме у нащадків. Тобто одне, два, три покоління, і ми отримуємо купу людей з купою саме вроджених якихось генетичних захворювань. Мені так здається, не знаю. Тобто це треба з генетиками цю тему пропрацювати.
Це дуже резонне зауваження, і ти щойно підкинув мені хорошу ідею для наступних частин. Тобто, не те, щоб я про... тобто, це, знаєш, такі речі, які нібито очевидні, і я мав би про це сам здогадатися, поки хтось не тисне тебе в це носом. А загалом, власне, ідея теломіду, якщо тобі цікаво, вона виникла. Тобто, вся фішка там з контрабандою теломіду з Марса на Землю і так далі, це вже воно похідне. А виникла вона через те, що я взагалі досліджував, тобто, що може бути з людиною під час перельоту на Марс і на самому Марсі. І як виявилося, що загроза від космічного опромінювання на Марсі, вона переоцінена. Тобто, там половина його відсікає планета, тобто тіло планети закриває тебе від всього, що йде з, ну, знизу. Ось, а атмосфера Марса, хай яка вона розріджена, коли ти перебуваєш низько, в якійсь улогованні, вона достатньо якраз товста, щоб розсіяти якраз найзагрозливіші оці частинки. Тому так, при перебуванні на поверхні Марса, це загроза, воно загрозливе, але десь так само, як загрозливе куріння. Тобто ти просто отримуєш вищі шанси захворіти на рак певного типу. І тому, коли ми ждемо на Марсі, чи якщо ми ждемо на Марсі, то ніяких підземних будівель там майже, напевно, не будуть. Бо звичайні будівлі просто з такими пластами борного льоду на дахах, які захищені від цього випромінювання. Але проблема якраз в тім, що випромінювання надзвичайно шкідливе під час перельоту. Тобто, тут теж є оптимісти на кшталт Роберта Зубріна, який він надто оптимістичний, але ті дослідження, які ми маємо зараз, а їх дуже мало, тому що більшість часу люди перебували навіть на МКС все-таки в межах ось цього магнітного кокона Землі і не були, не підлягали по цьому безперервному бомбардуванню над швидкими частинками з космосу. Так от, є дослідження, які говорять про те, що людина навіть впродовж там 6-місячного прильоту до Марса, вона стане просто недієздатною взагалі не зможе виконувати жодних функцій, не кажучи про те, що там вже саджати корабель, капсулу там, чи проводити якісь дослідження. Я от звідти я почав думати, окей, що з цим можна зробити. Так з'явилася ідея теломіду, і вже потім я збагнув, що це цілий пласт, де можна закрутити про контрабанду, можна закрутити про те, що там люди будуть летіти з Землі на Марс, бо там ти можеш жити довше. І тоді це переді мною. Тобто це як казав Кінг про те, що ти іноді натрапляєш на кісточку скам'янілу і не знаєш, що там під неї, так? Там чи кістяк, чи просто кілька фрагментів, чи цілий кістяк тиранозавра. От я реально натрапив на кісточку, копнув її, а під нею виявилась ось така от ідея. Ні, ідея з теломідом взагалі крута. Ну, я коли читав, мені це дуже, от цей момент прям дуже зайшов. Мені ще щось дуже сподобалося. Це коли ти описував життя на Марсі, і ти описував, що у багатьох проблеми з імунітетом. Там, типу, алергії, дисбактеріози. Це дуже класна штука. Це от цю книжку треба, знаєш, трохи відійдемо. Цю книжку треба всім батькам читати. От саме цей шматочок, коли вони намагаються там своїх дітей максимально обмежити в плані, там, типу, це не чіпай, те не чіпай, там все чистеньке, все там стерильні умови, не дай Боже, якась бактерія. Ну, насправді це дуже класний момент, це дійсно так. Тобто людина має контактувати з інфекційними агентами. Вона має контактувати там з якимись антигенами. Якщо вона з ними не контактує, то наш імунітет, він просто сходить з розуму. Все. Тобто він починає, сам себе мочити там і так далі. Тобто от це один з механізмів, власне, алергізації населення. Тому що ми живемо в доволі таких стерильних умовах, насправді, часто. Ну, відносно стерильних, звісно. Там насправді, знаєш, я в цьому продовжу цю твою думку, тому що я чимало речей позакладав в колонію, які деякі з них взагалі пройшли повз. Скажімо, одна з цих так, це про те, що ми маємо контактувати з антигенами. А друга, це власне про депресію. І я про це, власне, вся друга половина книжки, вона про депресію в народжених. Але я трохи загрався, знаєш, це правило письменника, те, що ти маєш. Зображувати, типу, а не писати напряму. Я трохи загрався в описи загальні, жодного разу не написавши про те, що у дітлахів була депресія. Чому? Тому що вони не називали це депресією, тому що, не те, що вони не знали цього слова, але вони, перше покоління, там їх не так ще багато дорослих, і вони ще не, вони розуміють, що їм погано. Так? Чому? Тому що менше світла, тому що ти постійно в замкнутих приміщеннях, тому що ти постійно не знаєш, що ти робитимеш в майбутньому. Твоїх батьків, можливо, депортували на землю. От. І очевидно, що у них у багатьох там депресії. І от
Я тоді заклав в текст два тригери. Перший – це концерт на Марсі, коли гурт Critters виступив там, і вони всі отримали ейфорію, а потім повернулося в сілу буденність. І друге – це коли Міранда Бугадді, та дівчинка, яка полетіла з Марса, перша марсіянка, народжена на Марсі, полетіла на Землю, потім на Землі хапанула якийсь звичайний вірус і від нього померла, бо ну ніхто в цьому не винен, так просто сталося. І це був дуже сильний удар по власне народжених, тому що вони дуже, вони всі на неї були так сконцентровані. Чому? Тому що для них це було як, ну, якщо в неї вийде, то тоді і ми, можливо, полетимо колись на Землю, ми зможемо звідси вирватися і жити, як інші представники виду Homo sapiens. І от я читаю відгуки, то насправді серед зауважень, то це те, що зустрічається насправді найчастіше, що люди не зовсім розуміють, чому в них так, в них злетіли з котушок, коли дізналися про новину про загибель Міранди Бугадді. Тому що для них це було очікування того, що вони зможуть покинути Марс, а виявилося, що вони вони ув'язнені на цій планеті доскону і ще житимуть невідомо скільки. І от вони мають перед одного боку цей концерт, який надихнув їх і підняв їм, ну, підняв їм настрій. І з іншого боку ось ця сіра буденність, мало світла, а зараз ще я насуваю пилову бурю, яка там взагалі затягне на рік весь той Марс. От. І підтвердження того, що вони ніколи з цього не зможуть вирватися, як, наприклад, вириваються звичайні земляни, які просто прилетіли, попрацювали і полетіли назад. І це був другий фактор, те, що, власне, тобто те, чому я не вірю, ну, як не як письменник, а просто як особистість, як людина, я не вірю в те, що ми колись матимемо великі життєздатні, самодостатні колонії поза межами Землі. Тобто, бо ми можемо створити ідеальні умови там з погляду фізіології, але і перше покоління колоністів, воно буде очевидно там стійке до якихось цих, ну, до депресивних станів, бо їх відбиратимуть. Але коли у них з'являться діти, ти ж знаєш, що генетика річ дуже примхлива, і у двох ідеальних батьків не завжди народжуються ідеальні діти. І очевидно, у дітей будуть і депресії, і різні інші стани, що, на мою думку, унеможливить колонізацію позаземних світів. От. Почали з медицини в Україні, а закінчили колонізацією. Так, так, так. Ну, та там дивись, чого ти в тексті писав, тобто я на це одразу звернув увагу, що вони там розмовляли, і дуже часто там у них лунало, типу, там, так, я проходив тест на депресію, все норм, все норм. Тобто у них це, ну, постійно ця тема крутилася в розмові, що, ну, тобто вони, я так розумію, постійно проходили якесь тестування, типу, на депресію. Тобто це вже була проблема, і про неї всі говорили, але, ну, це просто, ну, скажімо так, не настільки гостро стояло на порядку денному, от в першій частині, скажімо так, там. Ну, от я, власне, чому я це згадав? Тому що я зараз, як саме зараз, пишу другу частину, просто зараз, от перед нашою розмовою. І я розумію, що в мене є 2-3 розділи, де я можу на цьому акцентувати більше і напряму назвати депресію депресією, так? Бо я бачу з відгуків, що не всі люди зрозуміли, чому у стількох у тих дітлахів просто позлітали голова з котушок. Ну, для мене, в принципі, це абсолютно зрозуміло, ну, тому що от ми зараз тобі говоримо, а, ну, фактично це так, Марс для них це тюрма, в'язниця, і, по-друге, ну, фактично у них немає сенсу, ну, типу, в чому сенс їхнього життя, ну, типу, до чого вони рухаються, там, кудись, там, звалити з Марсу вони не можуть. Вони дуже сильно зав'язані і залежні від там державних структур, від їжі, від кисню. Тобто, і ти це теж описуєш, що це все давить. Ну, типу, ти залежиш від там тонкої стінки, яка тебе обмежує, да, там, між тобою і там атмосферою Марса, яка тебе вб'є там за лічені там хвилини. Тобто. Так. Тут Елла просить, щоб трохи повідповідати на запитання. І, ну, Іване, чи плануєте писати ще книги на медичну тематику? Я не знаю, чесно. Ну, мені буквально вчора писав видавець, типу, давай щось знову напишемо. Я поки не можу. Ну, якщо казати, чи, ну, мене часто питають, типу, чи хотів би я, ну, чи буде продовження ось цієї книжки там «Смерть в кінці тунелю», я завжди відповідаю, що можливо колись так, але мені цікаво, що пройшов якийсь певний час. Типу, мені було би так дійсно цікаво прослідити там той шлях, який пройде медицина, умовно, там за 10 років, і який шлях я пройду, і написати про це.
Тому що писати, в принципі, там, я не знаю, хоч завтра написати книжку, там, ну, не прям хоч завтра за ніч, а я маю на увазі, там, видати книжку, там, чергову збірку історій медичних, ну, мені це не цікаво. Тому що ти в якийсь момент просто перетворюєшся на клоуна, який травить медичні байки. Ну, типу, а давайте я вам ще там байок насиплю. Ні, ну, мені такий формат не цікавий. Я розумію, що це, можливо, цікаво читачу, мені не цікаво. Тобто я не хочу перетворюватися просто на чувака, який розповідає якісь медичні байки про там чергову людину в алкогольному сп'яніні, яка на мене налягала. От, ну, така буденність анестезіолога – це… Мої колеги з видавництва «Віхало», напевно, мене вб'ють, але я просто наголошу, що ти ж знаєш, що ми з дружиною тепер також є видавці, і якщо раптом ти колись зміниш свою думку і захочеш щось написати на медичну тематику, ми з задоволенням твій текст розглянемо. Так, «Віхола», мабуть, дивиться, я вам вірний, все добре, так. А ні, я ж кажу, я хочу до цього обов'язково повернутися. Власне, от там ця книжка, вона ж виникала так само. Тобто я от коли вступив в медичний, я весь час ходив, і в мене була думка, боже, про це треба написати. Люди мають просто дізнатися про цей абсурд, який є в наших медичних вишах. А потім була інтернатура, я був ще в більшому шоці, а потім практична медицина. І, в принципі, я би хотів, я думаю, що обов'язково я напишу продовження, але я дійсно хочу, щоб ми пройшли якийсь шлях певний, і про це написати. Тобто я хочу проаналізувати, що ми змінили, що вдалося, що ні, що я змінив в своєму житті, що ні, і що вдалося, що ні. Тому що просто, я ж кажу, написати байки – це не проблема. Я ж кажу, це можна там сісти і за місяць накидати якихось історій, зібрати це в якийсь збірник, там, я не знаю, розповідей. Але мені це видається не дуже цікаво. Не знаю, чому, ну, тому що це для мене це вже рутина. Тобто, ну, для мене це вже стало моєю рутинною роботою. І я не зможу видасти от ту емоцію, там, яку я створив в цій книжці. Мені видається, що це буде просто якось награно і штучно. Ну, я не хочу. Я хочу, щоб це було щиро. А щиро не вийде. Ну, тому що мені вже це трошки не цікаво. Переповідати оці історії, в яких міняються діючі герої, але сенс залишається приблизно той самий. Ще одне коротке запитання. Антибіотикорезистентні штами резистентні самі по собі, незалежно від того, чи людина, яка ними інфікується, вживала ті чи інші антибіотики. Дивіться, проблема антибіотикорезистентності, коли ти про це розповідаєш не медикам, всі роблять великі очі, такі, вау, ми це не знали. Ну, проблема антибіотикорезистентності в тому, що ви можете взагалі в своєму житті ніколи не приймати антибіотиків, але підхопити антибіотикорезистентний штам. Тобто, це як з ковідом, коли всім казали, треба носити маски, бо ви можете інфікувати там стареньких людей, і вони помруть. І всі такі, типу, ну я ж не помру. Тут та ж сама фішка. Тут фішка, в якій не може бути моя хата з краю. Тому що якщо людство в питанні антибіотикорезистентності займе позицію «моя хата з краю», то загинуть всі. Ну, не це не всі прямо, а когось еволюція все-таки виділить з цієї купи. Але по факту ми доживемо до моменту, коли антибіотики працювати не будуть. Тому це загальна справа. Тобто ми всі разом повинні дуже обережно ставитися до прийому антибіотиків. Це не значить, що ви зараз припиняєте там приймати антибіотики, які вам призначив лікар. Ні. Але я маю на увазі, що самостійно собі їх призначати не можна. І те саме стосується лікарів, що там віруси антибіотиками не лікуються. Це така, здавалося, проста фраза, але чомусь її доводиться просто вбивати, ну, і все рівно не вбиває. Насправді більшість людей навіть не розрізняють, що таке вірус, що таке бактерія. І саме тому я і там вводив цей інфодамп в колонії, тому що люди просто не розуміють, що це різні сутності, і не розуміють, чому ти не можеш взагалі не розуміють, що ти в принципі не можеш мати якоїсь дієвої масової зброї проти вірусу, тому що вони для розмноження використовують механізми людських клітинок. Що ти видаєш якісь ліки проти вірусів, це будуть ліки проти наших клітин нашого тіла, і ти просто будеш вбивати. Проблема не в тому щоб винайти ліки проти вірусу, а в тому, щоб зробити так, щоб ці ліки нищили лише вірус, а не клітини людські, в яких він розмножує. Власне, всі ліки, які проти вірусу, вони ж там декілька механізмів. Ми можемо припинити входження віруса в клітину, тобто заблокувати якісь рецептори, або спробувати, наприклад, там заблокувати реплікацію вірусу, але тоді так, ми вже починаємо бити по своїм, так би мовити. Тому
всі ці противірусні препарати, навіть які є ефективними, вони зазвичай мають купу побічних ефектів, і це не той препарат, який ти будеш там їсти жменьками і радіти життю. Тобто, ну, є ряд побочних ефектів доволі серйозних. З приводу антибіотиків, тут розумієш, це каргокульт. От, і це стосується не тільки антибіотиків, це багатьох ліків. Ну, типу, там, якщо антибіотик допомагає проти важкої пневмонії, чому ж він не повинен допомогти при вірусній пневмонії? Там, якщо цей препарат допомагає знизити тиск, чому він не може допомогти мені вилікувати моє серце? Тобто, дуже часто люди не розуміють, що ліки є селективними. Тобто, зазвичай ліки, які розробляються, вони працюють в якійсь певній точці проти якоїсь певної проблеми. І якщо вони допомагають вирішити цю проблему, це не значить, що вони вирішать іншу. І навпаки, коли вам хтось розповідає про там магічну таблетку від усіх проблем світу, це значить якась гівняшка, яка нічого взагалі не лікує. Тому що не існує на зараз в світі якоїсь таблетки, яка лікувала би, я не знаю, там купу проблем. Якщо таблетка лікує, ну, я маю на увазі, якісь ліки лікують 2-3 різних захворювання, то це вже, знаєте, таке величезне виключення з правила. Тобто це вже щось таке універсально працюючи, але це вже виключення із правил. А зазвичай одна проблема, одні ліки, все. Ну, тобто, або ряд ліків, але розробляються вони зазвичай саме проти якихось конкретних речей, а не щоб там проти всього одразу. Ну, не існує таких ліків. І вони ніколи не з'являться. Це 100%. Ну, 99,9. Ну, гаразд, ми вже з тобою розмовляємо понад годину. І на завершення я зачитаю один з коментарів про нас обох до трансляції. Хтось пише, що не можу повірити, що слухаю вас разом. Макса читаю і люблю вже років 6. Книга Івана – одна з найкращих для мене в 2023. От. І гадаю, що на цьому ми будемо завершувати. Хейтерів не було, на жаль. Мені завжди цікаво хейт почитати. Немає. Ну, це треба було робити в Твіттері трансляцію. А, в Твіттері. Ні, ну так, Твіттер це теж так. Це, хоча Фейсбук теж. Вконтакті. Я шуткую. Який був найбільш такий дикий хейт от на твою книжку, який тобі прям запам'ятався? От я останнє, що хотів би. Правду кажучи, знаєш, от ти мене застукав зненацька в тому сенсі, що саме ця книга, на мою думку, вона має просто невиправдано високу оцінку на Goodreads. Тобто, мої найкращі очікування перевершені кратно. І таких гострих критичних відгуків там немає. Останній був, десь хтось влупив одиницю чи дві зірки і написав, що... Тобто, що ця книга, що він не дочитав, і що це там нудно, і що ця книжка відбила в нього бажання читати в принципі на місяці. І якби, але я розумію також, що я усвідомлюю, що це такі відгуки радше свідчать про того, хто їх писав, в тому сенсі, що можливо людина переживає якийсь важкий емоційний стан, і це, тобто, я розумію, що книга важка, велика, і є моменти, де вона нудна, але щоб вона прямо вже відбила читання на там на віки, про тому, що ти її відклав, ну, не знаю. От, але це не знову ж таки не той відгук, який зачіпає, тому що по фактажу мені складно пригадати щось таке, щоб мене зачепило. А на твою? Ну, на мою теж не було якогось величезного хейту. Було найбільше мені сподобався був хейт від медика, ймовірніше за все, молодої людини, яка там писала щось типу: о, це там типу 300 сторінок ниття, як все погано, насправді типу все чудово і взагалі прорвемося. Тобто це був такий позитивний спіч на тему, що типу не треба нити, треба типу працювати. І я це послухав, і мені чому це відгукнулося, тому що я одразу згадав там себе більш юним, скажімо так. І я в цьому десь побачив себе. Ну типу от в мене теж колись був ось цей максималізм, типу перестали нити, все буде типу окей, треба працювати. І я це прочитав і так посміхнувся і думаю, ну типу там my summer child, да, типу там літні, ох уж ці літні діти. Говоримо років за 5, так? Так. От не бачили ви ще життя. Ні, тобто такого якогось теж, не знаю, прям мега хейту. Ну,
Я очікував, що буде щось типу там, не знаю, від більш старшого покоління, якийсь фідбек, що типу там це все фігня, це все неправда, там ми працюємо, Гіппократ, Пірогов, Совіт Юніон. От, але для мене було навпаки більшим шоком, що мені починали писати люди набагато старші за мене, у яких там стаж роботи там 20-30 років в медицині. Вони писали, типу, да, блін, це дійсно так, і я навчався, і це було так само. І я коли читав ці коментарі, мені навіть лячно ставало, тому що виходить, ми за там 30-40 років ми взагалі не змінили медичну освіту. Тобто, от абсолютно нічого в цьому не змінило. Тобто, це настільки законсервована така штука, яка застрягла в часі, як муха в якомусь там, не знаю, желе, і в ній нічого не змінилося за 40 років. Тобто мені було навіть страшно від цих коментарів. Тобто мені було приємно, що люди прочитали і їм відгукнулося, але я себе ловив на думці, що, блін, виявляється, це не я перший, і, в принципі, а нічого не змінилося. І я не певен, що щось змінилося от за ті 10 років, там, чи скільки, як я закінчив медичні. Тобто от я зараз спілкуюся з студентами, я розумію, що абсолютно нічого не змінилось, на жаль. Ну, тобто от все на тих же позиціях. І це так, це погано. Так, давай щось позитивне. Так, гаразд, насправді вже тому, що ми вже будемо завершувати. Іване, я тобі передусім дякую, що ти погодився на розмову. І сподіваюся, тобі було цікаво. Я дякую нашим глядачам, глядачкам. Сподіваюся, ви теж надгували. І на сам кінець хочу сказати, що бережіть себе, читайте хороші книжки та і всіляко підтримуйте Збройні Сили України. Донатьте на ЗСУ, так. І читайте книжки. Дякую за те, що сьогодні поспілкувався. Ні, мені дуже цікаво. Я коротенько хочу сказати, я от для мене колонія це я це перша і на зараз єдина книга, яку я прочитав з твоїх. От, але в мене ще багато життя, я дійду до інших. Мені колонія дуже відгукнулася. Чому? Тому що я довгий час не читав фантастики взагалі. Ну, тобто, от якось так склалося, що ну, не потрапляла фантастика в моє поле зору. Там, ну, окрім фентезі Пратчета, але це окрема історія. Там я фанат Пратчета просто. З 2022 року він мені прямо повернув життя в мене. І тут потрапляється колонія, думаю, окей, придбаю я цю книгу, товстеньку, я люблю товстенькі книжки. І вона мені прям дуже зайшла, тому що я це читав, і, в принципі, якщо не знати, ну, це, знаєш, такий синдром меншовартості, ось цей там, якщо не знати, що це український автор, то, в принципі, я, і що там не згадав, якби там не згадувалась Україна, то я, в принципі, вирішив би, що це такий хороший приклад якогось там зарубіжного фантастичного роману, якісно прописаний, класний, з таким фактажем, і я от читав, я дійсно отримував задоволення. А враховуючи, що це ще й написано українським автором, з яким я сьогодні можу розмовляти, ну, це, в принципі, взагалі щось фантастичне. Тому всі, хто нас дивляться, хто не читав «Колонію», я прям дуже наполегливо раджу. Вона того варта, і ми сподіваємося, що Макс Кідрук не стане Мартіном, і він вчасно допише наступні книжки. От. І я так розумію, що навіть швидше, ніж Мартін допише. Ну, я дуже сподіваюся на це. Я працюю. Так. Дякую за розмову. Все, всім, всім, па-па, побачимось. Бережіть себе.